Шановні земляки, мої щирі вітання. Ми сьогодні поговоримо про політичну ситуацію в Україні і довкола неї, тому що в нашій студії відомий усім вам політолог Володимир Пеньковський. Пане Володимире, дякую, що ви не з Німеччини так до нас. Доброго дня. Ні. Я думаю, що вам тепер скучати не доводиться. Ситуація надзвичайно непроста. Події калейдоскопічно змінюються. І куди не кинь, скрізь є тема для розмови. Безперечно. Тому давайте ми так кинемо, на головне, що цікавить сьогодні, на коаліціаду, буде новий прем'єр чи ні, і хто буде, і так далі. Тобто питання пов'язані з урядом, нинішнім, і урядом, який, можливо, буде новим. От. Ну, безперечно, парламентська більшість зацікавлена в своєму збереженні. Ті депутати, які обралися 2 роки тому назад, в тому числі в мажоритарних округах або по партійних списках, хотіли б добути конституційний 5-річний термін. Побути чим побільше, так. А це приводить їх до того, що знову йти на вибори, невідомо на яких умовах. І є такий прогноз, що 70% з тих, хто сьогодні в парламенті, вже не попаде більш ніколи туди, бо зміниться законодавство, можливо, приберуться мажоритарні округи. Тобто вони зацікавили. І думаю, що інстинкт самозбереження депутатів саме буде рухати ними, аби створити коаліцію. Уже кілька разів поспіль чуємо обіцянки, такі майже тверді, що ось-ось буде, ще 2 дні почекайте, ще трішки Україну потерпи, ось-ось на підході. Минає робочий тиждень, фактично вже минув, і коаліції так і не видно поки що. Працюють багато чинників, як внутрішні чинники, не можуть поділити посаду. На жаль, все впирається в ці хлібні місця, в ці посади, в ці потоки грошові, які є найбільша цікавість. Також зовнішній фактор, адже Європа, міжнародна спільнота, підтримка якою ми користуємося, тисне на нас і рекомендує певні зміна як курсу взагалі уряду, так зміна і його діючих осіб, філософію змінити. І вони пропонують свої варіанти. А натомість фінансову та іншу підтримку. Ми цим питанням про нову коаліцію, про новий уряд вже, затуркали всю Україну. Ніби немає питань важливіших, бо ця історія, вона як впливає на рядового дядька Івана? Погано впливає на рядового, адже він розуміє, що парламент недієздатний, уряд недієздатний, і найкраще в цьому випадку це перевибори. І не потрібно боятися перевиборів. В Італії вони проходили 15 чи 20 разів. Дуже багато в Японії, в інших країнах. Є тільки криза вибори, І рано чи пізно, на 7, на 10, на 12 раз щось буде викристалізовуватися. Отож, боятися виборів не потрібно. Це єдиний демократичний, легітимний вихід ситуації. Все інше, то ще більше потрясіння. Це вулиця, це якийсь соціальний супротив, це якісь, правопорушення, все інше. Вибори – легітимний спосіб. Не потрібно боятися за якусь витрату грошей. Ті гроші, які витрачаються, не хочу згадувати офшори чи все, копійки порівняно з тими, що витрачаються на вибори. Вибори – єдина форма зняття напруги. Я не хочу, як кажуть, уже майже на виході шпиняти сьогодні Кабмін, прем'єр-міністра. Я думаю, що до будь-кого в уряді можна знайти якісь моменти позитивні, і, можливо, якісь і негативні. Хоча невдоволення прем'єр-міністром і урядом дуже велике. Ви, як політолог, це знаєте, мабуть, краще, ніж інші. Тому що соціологічні дослідження показують великий рівень недовіри і просто навіть, можливо, озлоблення, несприйняття. Несприйняття. Якщо буде зміна прем'єра, цей варіант, він, буде кращий, ніж чинний, ніж попередній. Б, 50-50 нічого не зміниться, і Г чи В буде ще гірше. От ваша думка, ваш гороскоп політичний. Так, краще не буде то, що рекомендований, один з фаворитів Володимир Гройсман просто представляє ту ж саму команду, він не є технократ. Ту саму ви маєте на увазі? Ту саму команду більшості від президента, від БПП, нічого такого, але він довів, до речі, хочу сказати. А може, коли буде 2 керівники, президент і прем'єр з однієї партії, однієї команди, можливо, це на користь? Думаю, що криза породила суперечу. Тому, що конкуренція між фінансово-олігархічними кланами. Одні представляв, називаємо так, Гройсман, іншу представляв Яценюк, давайте візьмемо. І їхня, і конкуренція, і конфлікт породив оцю кризу. Якщо не буде, скажімо так, такої конкуренції, то що буде? Буде панування одного фінансово-олігархічного клану. А чи добре це? Тобто ви думаєте, що суттєвих позитивних змін чекати годі? Так, годі, потрібно йти на вибори. Не
за те, що я їх хочу, я не, є, не приймаю участь в виборах, але це знімає напругу і дає шанс для суспільства на нові обличчя, ну і взагалі на зміну курсу принципової філософії його наповнення. Кілька днів тому тут в нашій студії виступав зі звітом народний депутат України, я не називаю його прізвища, суть не в прізвищі, а в тому, що його оцінка. От уряд оголосив, що з 1 травня піднімає соціальні стандарти на 6%. Зарплата, пенсія на 6%. Хоча, згідно із законом, мав би підняти на рівень інфляції, тобто на 50 майже так відсотків. Але оті 6% – це посприяє тому ж дядьку Івану, чи воно абсолютно не буде поміченим, так би мовити? Не посприяє. Пізно на сьогоднішній день такими невеличкими кроками збільшувати соціальні стандарти. Потрібно збільшувати економічний ріст, який хоча б на 6% мав би бути. І тоді б це дало змогу суттєво поповнити соціальні верстви населення. Немає росту економічного. А то, що там збільшують, зменшують, є великі інфляційні процеси. Тобто в Україні нічого не змінюється, на жаль. І є необхідність переформувати, перезавантажити знову, скажімо так, політикум. Знову з надією, перезавантаживши, що нова програма буде працювати краще. От ще один момент, який, власне, і не скажеш, оживив політичне життя, тому що в нас, по-моєму, воно і так аж зашкалює, аж кипить, булькає. Так. Це референдум в Нідерландах. Референдум про долю асоціації України з Євросоюзом. Тобто бути чи не бути нам в Євросоюзі, в ЄС. І хоча прогнози були песимістичні, наприклад, я все ще в душі чекав, що тим не менше, ми знаємо, що 32% голландців пішли на референдум, і на превеликий жаль, 61% сказав, що ні, Україні ще рано бути в Євросоюзі. Такий холодний душ. І от як би ви цей оцінили референдум, його перші підсумки і, головне, перспективи. Що тепер Україні робити? Ми ж всі вже готувалися, що ось безвізовий режим, ми вже там, в Європі. Шукаємо прапор Євросоюзу, ми сьогодні говорили. Так. Тут багато складових. Давайте візьмемо внутрішню нідерландську складову. Це невеличка країна, яка перенасичена населенням, яка відбулась декілька хвиль еміграції в неї, як то з країн, як Польща, там Румунія, Угорщина, інше. Тобто багато дуже прийшло заробітчан. Друга хвиля і серйозніша – це арабська навала. А емігранти. Тобто вони бояться, що Україна може стати третьою хвилею, яка їх поглине. Тобто не дасть їм робочих місць. Є таке побоювання, воно, можливо, безпідставне, але нідерландці не знають про це. Так? Друге. Уряд Нідерландів виділяє на референдум, виділив 4 мільйона євро для проведення референдуму. До речі, 2 мільйони – це для популяризації підписання асоціації з Україною, ратифікації, і 2 – для євроскептиків. Дивіться, а скільки виділив уряд України для того, щоб референдум в Нідерландах пройшов успішно? А як ви гадаєте, можливо, тут і наша є вина, і Україна? Так, я ж про те ж кажу. Можливо, ми споглядали за подіями? Скандали, які були. От голландці – це найбільш, вільна нація в Європі в сенсі своїх вчинків. І вони це вважають за нормальне. Тобто там трошки вони вживають наркотичні легкі засоби, інше. От у нас один скандалів, так? Не так давно у Львові парад був сексуальних меншин, називаємо його. Тобто їх там побили, скандал. Про це знає вся Європа. Нідерландці, жителі цієї країни, принаймні так не думають. Або думають по-іншому. Потім оці всі скандали, які були і в Нью-Йорк Таймс, так, і офшорні, і інше, виглядають Україну як не дуже надійну країну. Як країну, яка криміналізована, яка, будемо казати, не сплачує податків, яка складає небезпеку. До того ж, події на Сході постійні лякають цю країну. Добре. І це, можливо, зіграло цю роль. З точки зору, якщо так логічно думати, чи можуть 32% населення маловеличкої країни, скільки в Голландії? В Нідерландах. 7 чи 8 мільйонів. То в рази менше, ніж в Україні. Безперечно. Чи може 2 мільйони жителів Нідерландів вирішувати долю України, її долю стосовно входження в ЄС? Думаю, що чи це не занадто дрібно, як думаю, кажуть, що для... це зріз думки в Європі. Хай він сегментарний. І думаю, знаєте, якщо займатися серйозно, говорити про серйозну політику, можливо, я не виключаю, я не стверджую, але не виключаю, що оцей холодний душ був
влаштований нам, в тому числі, для того, щоб ми, ну, будемо казати, прийшли до тями. Ким влаштований? Влаштований євроспільнотою через референдум в Нідерландах. Ну, а чому б ні? Але ж вони ж вільно свою думку висловлювали. Як можна було бачите, оці 2 мільйони, про які я казав, які можуть, які велись для контрпропаганди підписання і ратифікацію, могли зіграти роль, а можливо уклалося ще 20 або 200 мільйонів. Добре, що тепер буде? Як ви гадаєте? Нічого. Ну, це референдум мав, так би мовити, роль консультативну. Безперечно. Тобто він не грає, це зріз принципово, соціальної думки населення. Має приймати рішення уряд Нідерландів. Так. Уряд поки так. що відтягує, наскільки я знаю, так, що так. поки що він не хоче ні так, ні говорити. От, а що робити Євросоюзу? Тому що думки теж... Ну, Євросоюз буде звертатися, апелювати до України, щоб вона покращила свої іміджеві кроки. Тобто двері наглухо не закриваються, але є перестороги. І ці перестороги, вочевидь, засвідчили референдум в Нідерландах. А от думка Гройсмана, Володимира Гройсмана, голови ще Верховної Ради України, який розцінив референдум як, цитую, надзвичайно тривожний сигнал для України. Ну я ж про це співпадають наші думки. Безперечно, це дзвінок для України. Змінюйте внутрішню та зовнішню політику. Змінюйте свої відносини в країні. Ну, скажімо так, проведіть ефективну боротьбу з корупцією. Оці скандали, що відбуваються в нас, вони відомі в Європі. Вони скільки може тривати газети? Європейське терпіння? Адже ми ці довго може тривати, довго може тривати роки і десятиліття, але ми не можемо, скажімо так, чекати на такі терміни. Населення України, народ України не може так довго чекати. Цитую ще одну думку. Це Балаш Ярабек, експерт американського фонду Карнегі. Відомого фонду, так, це так, дуже так, солідна структура. Дею Карнегі, так. Підтримка України стає все більш складною для західних лідерів через репутацію України. Критика офіційного Києва наростає. Це... Я хотів би додати, що дивіться, от я хотів би поговорити про МЗС, зовнішні зв'язки. Тобто це дуже-дуже мало фінансована організація. Я знаю по великих посольствах, наприклад, тож Німеччини, України в Німеччині, вони не мають пригостити кавою відвідувачів, тобто мінімальні бюджети. Ну це означає, що посол має пригостити за свій кошт або за все. Тобто потрібно вкладати кошти в міжнародні відносини через наше представництво за кордоном, в дружні нам країни. Добре, а якщо так, з якої кишені брати, бо на оборону ми ж безпрецедентні видатки заплановані цього року, і це правильно, я вважаю, тому що йде війна на Донбасі. З офшорної кишені брати. От, в тому числі ми ще з офшорної, з податків. От ще одна думка дуже цікава. Посол Дмитро Кулеба. Так. Це був референдум проти Євросоюзу. Тобто голландці в такий спосіб десь своє фе, образно кажучи, і Євросоюзу сказали. Ми бачимо, що вже не всі задоволені, можливо, через ті хвилі мігрантів, про які ви говорите і так далі. Ця думка має право на існування? Має право бути, але я вам скажу, що європейські дуже мудра нація. Вона пройшла, дуже пережила багато потрясінь, і Україна пережила, а вони в рази пережили більше, адже вони там колотилися, билися, ну, 100 і десятиліття. І вони випрацювали таку спільну рису про те, що потрібно триматися разом. Іде процес глобалізації, в тому числі не тільки економічної, а і таких спільнот. Тобто всі гуртуються, і європейці в кінці кінців завжди про все домовляться. І в тому числі і країна Нідерланди домовляться. А для нас це тривожний сигнал. І ми маємо змінювати внутрішню політичну і економічну ситуацію. Ми маємо стати привабливими. Україна має стати модною. Модною, як хочете. На неї має бути популярність. Не тільки, ну я не знаю, на якісь речі, що в нас красиві жінки, смачне сало, або ми гостинні люди. Цього мало. Цього просто замало. Тут варто розміщувати кошти, інвестиції, будувати підприємство, експортувати продукцію звідсіля. Тобто, комплекс заходів. Ми маємо стати надійними партнерами. Ми не є такими партнерами де-факто. Ми дає юре, а не є факто. Ми маємо стати факто. Це дуже гарна програма і дуже логічна, і дуже переконлива. Єдине, що як її реалізувати. Тому що ми бачимо ось 2 роки. Реформи є. От їх видно, ну хто бачить їх під мікроскопом, хто і так. Ну, так, так от, але так, по крупному, я думаю, що мало хто скаже, що от вже пішло так, як ход. Ну дивіться, за цей час не збудовано великих підприємств України, не зроблено інвестицій. Тобто Україна залишається бути непривабливою. І в цьому причина уряду і парламенту. І тому їх потрібно змінювати. Не за те, що хтось не подобається Гройсман, Яценюк. Ці персони абсолютно, давайте до них відноситься прагматично, як виконавців. Вони не змінили економічну
економічний і політичний ландшафт в Україні. Тоді давайте дамо справу іншим. Ну, ще одна топ-тема, тема, яка сьогодні на плаву і на слуху, і в центрі уваги мас-медіа, в нашому медіаклубі теж, це Панам-гейт, панамський скандал, офшорні зони, от, які стосуються і кількох десятків чиновників, високочиновників високого польоту рівня України. От ваша оцінка. Чи все так воно, як є? Бо дехто вважає, що це спеціальне замовлення, мета якого була, зокрема, присадити Україну, можливо, навіть в плані її входження в Євросоюз. Я думаю, що це наступ світової економіки, світових лідерів, які задають тон на те, щоб в світі була прозорість фінансів, прозорість в економіки, підзвітність і контроль. І розкриття панамських офшорів – це одна складова, аби вивести всі фінанси, капітали з тіні. В тому числі нелегальні, в тому числі кримінальні, в тому числі ті, які фінансують ІГІЛ, там, терористичні інші організації, все. І під цю марку попали і українські чиновники, які, звісно, не фінансують ці організації. Вони фінансують себе, але уникають сплати податків. І дуже прикро про те, що країна витрачає, як ви сказали, колосальні потуги здійснює, аби зробити видатки на оборону, аби дещо підняти соціальне стандартне, і в той же час сотні мільйонів, там чи скільки це, хай обрахують, приховуються від податків, уникаються податків. З точки зору юридичної, така офшорна історія, відкриття, скажімо, там фір за кордоном в цих зонах, це кримінал чи ні? Чисто юридично, тому що дехто вважає, що тут ніякого криміналу нема? Так, бо воно тільки можливо для великих фірм, для корпорацій, для великих бізнесменів статки. Тобто для нас з вами такі речі неможливі. І, скажімо так, люди від держави мали б дбати про державу не тільки на словах, не тільки в меседжах, не тільки в партійних роликах і виступах, а мали б дбати і своєю копійчиною. Якщо вони бізнесмени, то вони мали б, будемо казати, економіка працювати на державу, це і політики. Це вже етична сторона, політична сторона. Так. Будемо казати, в світі за це не переслідують, бо юрисдикція багатьох країн дозволяє це робити, і в тому числі Панами. Але в моральному, етичному плані, в тому числі, якщо це стосується політиків, то як мінімум вони несуть політичну відповідальність. Чи понесуть вони в нас? Велике питання. Є прецеденти, до речі, в Європі. Наскільки я знаю, вже понесли. В Ісландії глава уряду подав відставку. Думаю, що і в нас понесуть політичну відповідальність. Це не буде пов'язано відставку. Це буде з пониженням рейтингу, це відгукнеться на майбутніх виборах. І взагалі понесуть відповідальність, але не так пряму, а опосередковано. Тобто негативний вплив на перспективу політичну закладений цих людей і опоненти, буде. І населення цього, скажімо так, не пробачать. Принаймні, голосуючи, вони врахують цей важливий фактор. Адже коли вони отримують невеликі кошти, коли з них беруть чималі податки, якщо вони платять, комусь виявляється, можна більше або не платити це, або уникати. І вони цього не пробачать. Ви очолюєте українсько-німецьке товариство «Гібурт», «Відродження», і давно були в Німеччині, якщо не те. Був у минулому місяці. Як вже... Німеччина, сусіди Нідерландів, як німці оцінюють те, що в Україні робиться? Сьогодні в настрої в Німеччині теж дещо подібний до настрої в сусідніх Нідерландах. Але хочу сказати, що Німеччина за 2015 рік закінчила свій бюджет з профіцитом 19 мільярдів євро. Профіцитом. Це, мабуть, один з небагатьох випадків. Це одна з небагатьох країн в світі, можна на пальцях однієї руки порахувати, де профіцит. І вони думають, куди ти діти ці гроші. Хай би ці гроші вклали в Україну. Але чи вкладуть вони в них? Ні, не вкладуть. Тому що, я вже повторюсь, політичний і економічний ландшафт не дозволяє це зробити. А могли б вкласти. І тоді б ми б, будемо казати, і технології, і виробництво могло б бути. І тому боятись за Німеччину, про те, що вона не справиться з іммігрантською проблемою, нема чого. В неї є гроші. А за гроші можна справитись з будь-якою проблемою. Найняти армію кухарів, закупити харчі, або дати Туреччині декілька мільярдів цієї суми, що я назвав, яка і відправити їх туди, або в іншу арабську країну, яка зготова їх була прийняти. Що? Тобто, політичне рішення за гроші можна вирішити. Стосовно України, тому що, знову ж таки, в медіа така думка іноді є, і вона дедалі активніше педалюється, що Європа
цивілізована Європа, зокрема Німеччина, ну вже набридло їй з нами бавитися, допомагати кидати у нашу країну гроші, гроші великі. От віддачі поки що з точки зору Європи великої немає, ви самі про це говорите. І що стає дедалі скептичнішою, от Німеччина стосовно України. І події на Донбасі, там дехто оцінює по-іншому, ніж ми трактуємо. От, і економічні наші соціальні. Я прочитав статтю нещодавно, де Німеччина здивована рівнем пенсії середньої в Україні. Ну, мабуть, для них це відкриття на фоні німецької отакої, отакенної пенсії. От як дивіться, Німеччина і Україна. Німеччина є не тільки цим двигуном, будемо казати, економічної політичної ситуації в Європі, але є ще і країна, яка ну кревно зацікавлена в нас. Це безперечно. І ми бачимо, коли зацікавлена в стабільності в Україні, зацікавлена в великій країні більше 40 мільйонів. А це не є інтерес такий чисто німецький і практичний. Такий, і практичний. Тобто, Україна як буферна зона між Європою і агресивною Росією. І такий є нехай інтерес. Тут товчеться, ні, товчеться, ну, безперечно, товчеться. Є такий інтерес, але вони хотіли б, щоб ми стали союзниками, щоб демократія, щоб ті закони, які писані, не писані в Європі, розпоширились на Україну. І вони будуть вкладати в нас гроші. Вони будуть нами займатися. Адже Німеччина, якщо так говорити, ну, вже примітивно, да, несе персональну відповідальність за стан справ в Україні в Європі. Це вона, ну, одна з персональних справ. Це вона зголосилася, ми будемо займатися, ми будемо вести переговори, ми будемо вкладати гроші, ми будемо вести діалог з урядом. І це добре. От я приведу приклад сусідньої Румунії. Так? Не так давно, на минулих виборах в Румунії президентом вибрали румина німецького походження Йоханнеса. Було здивування велике, румини обрали, ну, не румина, так? Ну, так сталося. І, знаєте, Німеччина дуже опікується Румунією, опікується іміджем Йоханнеса, супроводить його, консультує, аби не втратити той позитив, з яким прийшов Йоханнес, і щоб економіка Румунії, країна Румунія, ну, постійно прогресувала. Я переконаний, що таку ж опіку вона буде здійснювати Україну. Але потрібні партнери в Україні, надійні, які не тільки говорять гарні речі, гарні меседжі на англійській, а і це слідують цьому денно і ночно. Пане Володимире, ми маємо ще 3 хвилини. І, як завжди, ви спробуєте такий скласти своєрідний політичний календар. Я розумію, що до Великодня, так швидше всього, вже між Благовіщенням і Великоднем, це якихось таких кардинальних, радикальних подій в Україні може не відбутися, може не відбутися, точніше, більш м'яко сказано, більш дипломатично. А в принципі, от як ви б розклали цей пасьянс, от що чекає в плані політичному Україну, ось після Пасхи, травень і так далі. Тобто, що цього року нам гряде? Думаю, що коаліцію сформують, але вона буде не стійкою, не тривкою і недовговічною. Знову буде черговий скандал, знову будуть чергові розкриття, можливо, соціальні збурення. Я б дуже не хотів би, бо це найгірше сценарій. І Верховна Рада або саморозпуститься, ну, складе мандат, або, скажімо так, президент України розпуститься Верховної Ради. Що є дуже малоймовірним, і той варіант, і інший, мені здається. Ні, але сьогоднішні коаліціанти мають для того вже зробити нові закони про вибори. Ну, якщо взяти темпи їх роботи і коефіцієнт корисної дії, то 2 тижні відпустки, тут пасхальні, знову, мабуть, якісь вакації будуть. Поки що не видно такого, знаєте, щоб рвали депутати, щоб сиділи денно і ночно. Дивіться, у нас є 3-4 місяці з золотовалютними запасами, резервами. Європейська спільнота та МВФ не дасть нам коштів, якщо ми не будемо дієвих кроків здійснювати в боротьбі з корупцією і справжніх перетворень в соціальній сфері. Ми можемо протягнути 3-4 місяці, а потім настане час чи ікс, де знову потрібно будуть гроші. І європейці, і світові спільноти висунуть умови. Гроші в обмін на перетворення. Тобто, поки у нас є запас міцності, який вдалося накопити золотовалютні резерви, і в зв'язку з, ну, будемо казати, з весною, з літом люди будуть зайняті дещо іншими справами, як ви сказали, пасхальними, огородніми справами, і взагалі радіти тому, що вони пережили зиму і зустрічають сонечко і таке все інше. А потім знову наступить криза. І ці кризи може передувати будь-що. Сьогодні потрібно тільки
піднести запалений сірник і може запалати, загоріти що завгодно. Отож, криза неминуча. Вибори, я вважаю, що відбудуться обов'язково за будь-якої погоди. І вибори до Верховної Ради, до строкової Верховної Ради, можливо, прогнозую, що до кінця цього року. Це вже не обов'язково там, ну, жовтень, як ми, це може бути і листопад, і грудень, то не так важливо, але це обов'язково станеться, адже потрібно перезавантажити не просто Верховну Раду, країну перезавантажити і почати з Верховної Ради. Ми вже завершуємо. Я думаю, що ми вносимо ваш прогноз політичний у наш редакційний комп'ютер. Добре, і от почекаємо кілька місяців, побачимо, наскільки ви ці пазли склали, наскільки ви вгадали, відтворили ситуацію, яка буде. Ми сьогодні говорили про те, що чекає Україну. Це був наш друг, політолог Володимир Пеньковський. Бережіть себе та Україну. Дякую. До побачення.